прийшло повідомлення про те, що до нас їдуть волонтери. Вони приїхали з Одеси, які також будуть надавати допомогу нашим бійцям в Карпатах. Вони про свою роботу розкажуть більш детально. Ми запрошуємо всіх, хто має бажання приєднатися до цієї групи бійців. Так. І долучитися до реабілітаційної програми, тому що вона нашим бійцям дуже і дуже потрібна. Їм потрібно море, їм потрібні Карпати, їм потрібні лікувальні властивості наших травм, нашого повітря. Тому просимо, будь ласка, долучайтеся. Ми займаємось програмами реабілітації наших воїнів АТО і переселенців. Вже понад року займаємось. Програми у нас досить успішні. Це і поєднання і психологічної допомоги, і арт-терапія, і поєднання природотерапії наших цілющих Карпат, нашого повітря, наших трав. І ці програми, дійсно, ми можемо сказати, вони приносять допомогу хлопцям. І практично кожного тижня в нас виїжджають хлопці на відпочинок в Карпати завдяки лісомисливському господарству, нашому Буковинському, які приймають їх на своїх базах лісомисливського господарства. І ми привозимо сюди різноманітні методики психологічної допомоги, тобто арт-терапія, творча терапія. Приїздила сюди і творча краївка. І зараз ми привезли сюди досить цікаву, досить потужну методику форум театру. І сьогодні ми теж на тому тижні відпочило практично 18 бійців, на цьому тижні 12 чоловік виїжджає, тобто кожного тижня в нас є група людей, яким ми надаємо допомогу психологічну і відпочиткову допомогу на Буковині. Сьогодні ми вирушаємо також в Карпати, наші бійці з нами і психологи. Спочатку ми виїжджаємо з бійцями і переселенцями в Карпати, у нас буде там проходити програма, потім ми повертаємося в Чернівці, і у кого буде бажання долучитися до нашої програми, будь ласка, записуйтесь на понеділок, я думаю, ми зможемо зустрітися з усіма бажаючими тут в Чернівцях.